Розслідування смертельної аварії на Донеччині у шахті «Північна» триває. Віце-прем'єр-міністр України вже озвучив імовірну причину страшної трагедії. Вже зрозуміло, що причина аварії з'явився взрив метановоздушної смісі із-за нарушення правил техніки безпеки при проведенні роботи. Нагадаємо, що вибух, який пролунав на шахті під вечір 17 лютого, відібрав життя 7 людей. Ще 10 гірників з різноманітними травмами потрапили до лікарні. Помагав другу робити маневр на машиніст. Пройшов взрив, потім віднесло кудись, відбросило, відкриваю очі, все в пилі, нічого не видно. Рятувальники евакуювали з шахти усіх, хто на момент аварії там був. Вивели 81 гірника. Роботи в копальні призупинені.